Чим ви підтримуєте свій день? Ось, все буде Україна. Особисто я люблю ось такі патріотичні цукерочки. Українські герої надихають вітчизняних виробників на власні патріотичні кроки. На кондитерському підприємстві «Лукас» цукерки розфарбовують в жовто-блакитні кольори. Так намагаються підтримати настрій мільйонів українців. Нещодавно до 23-річчя компанії вийшла в світ ще одна патріотична цукерка ППО «Птахи проти орків», яка втілила в собі сили, гумор та згуртованість нашої країни. Частина прибутку від реалізації солодкої патріотичної продукції «Лукас» передає на підтримку Збройних сил України. Сьогодні дії кожного мають значення. Кожен підтримує Україну на своєму фронті. Власник та генеральний директор компанії Віталій Лукацький каже: наш внесок – це підтримка економіки та духу українців. Усі ми створюємо країну, яка є сьогодні, буде завтра і завжди, навіть за межами нашого життя. Але вже тут і зараз ми обираємо те, яким буде це життя. Рухаємось разом до перемоги, яка точно матиме синьо-жовте забарвлення.